Вони казали, це повинна, не виділяйся, будь як всі. Тримай лице, не будь нестримна, не трать всі гроші на таксі. Вони казали, слухай мовчки, кивай покірно головою, ховай свої яскраві точки і максимально будь простою. І я так довго чула треба, що загубила власний голос, але тепер я точно впевнена, мій шлях не просить дозволу. А мені так пофіг і мені не стидно, адже бути собою це так очевидно. Хай не всі зрозуміють, це мене не гребе, мені наплювати, я обрала себе. А мені так пофіг і мені не стидно, жити так, як хочу, жити відкрито. Не була і не стану я такою, як всі, бо моє життя – це мій стиль.